Доброго дня, мене звати Дмитро Купріян. Я займаюсь мистецтвом, займаюсь фотографією. І, власне, тут ви можете подивитись мій проєкт, серію гравюр, апеляції до гравюр Хацусіка Гакусая, 36 відеогри Фудзі. Моя інтерпретація – це 36 відеогри Говерли, це найвища точка України. І це фотографії, зроблені певним складним процесом. Чорно-білі фотографії розфарбовані олійними фарбами. Розкажу, з чого я починав. Це було ще давним-давно, у 2008 році. Я купив альбом гравюр Цвіка Хакусая, подивився, і, власне, мені теж захотілося щось робити таке описове, красиве. Про Україну, я подумав, про нашу найвищу точку, це була, ну, є Говерла. Подумав, як я це хочу зробити. Намріяв собі дуже багато, власне, що я буду знімати, як я буду знімати, ну, воно, в принципі, так і не сталося, сталося зовсім іншим чином, так, як ви бачите. Це в великій мірі описова серія, вона описує регіон Карпат, на жаль, не всю Україну, а тільки регіон Карпат, довкола Говерли, і то в невеликому її відстані від неї, радіусі, секторі. І після того, як я подивився цей альбом, ну, мені теж, як я вже казав, хотілося робити щось подібне. Я, власне, вигадав таку серію, вигадав, як я її зроблю, вигадав цей, ну, не вигадав, запозичив цей метод такого розфарбування фотографій чорно-білої фотографії олійними фарбами. І відклав цю ідею на дуже довго, до 2017 року, бо я, власне, не вірив в свої сили, не вірив, що можливо таке зробити, що все вийде. Але тут допомогла така практика малих кроків, коли ви собі намічаєте ціль, розподіляєте її на етапи, великі етапи на ще малі етапи, позначаєте, що вам треба зробити, що вам вивчити, що вам дізнатися. І, власне, цей практику малих кроків почав рухатись. 2017 року поїхав вперше відрядження, поїздку, не знаю, як це правильно назвати, поїздку, турпохід. Я ще тоді думав, що це буде просто розвідка, подивлюсь, що там взагалі є, що знімати, як це можна зробити. У мене була тоді всього ще одна камера, там, може, один об'єктив. Це вже на кінець я накупив там просто все, що мені треба було. І от перший похід, поїздку, відрядження. Я пройшов до Говерли, піднявся на неї, спустився, знімав навіть дещо. І одна фотографія тут навіть є. Вийшла одна фотографія з того походу. Це така вирубка над Казмєщиком. Там туман в долині, а згори Говерла. Такий суто японський пейзаж, там якісь обрізані дерева теж видно. От, він тільки я зайшов на пагорб, переночував, вранці вийшов, побачив цей пейзаж, сидів ще дуже довго на нього дивився. Ну, було красиво, в мене не було ще такої мети знімати. Але я сфотографував, пішов далі. От. І, як я вже казав, цей практикою малих кроків. За 2 роки я там від'їздив, ну, багато відряджень, знімав вже багато матеріалу і почав друкувати. Друкував я ще 3 роки фотографії, при цьому продовжував їздити, знімати. 3 роки я друкував фотографії, 36 фотографій, якщо поділити на 36 місяців, це виходить одна фотографія в місяць робилася. Ну, це не значить, що я сидів і цілий місяць робив одну фотографію, ні. Але, скажімо так, не було і дня, щоб я не думав на цю серію, що як робити, якісь малі кроки робив, іноді поїхати в відрядження туди ж само, іноді заробити навіть гроші, щоб це все надрукувати, іноді здати в друк фотографії.
Це теж процес трохи займав часу. Зустрітись з людиною, пояснити, що ти хочеш. Він надрукував фотографії, приніс, показав там через 2-3 тижні. Щось не вийшло, йому треба переробити. Він переробляє, переносить. Я приймаю роботу його і вже беру і їду до подруги розфарбовувати цю фотографію. Комплектом насправді одна велика і дві маленькі. Вони приблизно однакові, але фотографії однакові. Неможливо повторити, бо це все ручний труд. Кожна фотографія розфарбовується вручну. Розфарбовувалася. От. І з місяця в місяць цей процес повторювався. Крім того, ще треба було зробити якісь пробники, зробити електронний макет фотографії, якби думав, що вона має бути розфарбована. Це був перший, скажімо так, відбір. З 200 плівок, котрі я відзняв, вийшло 365 відібраних фотографій, котрі висіли у мене вдома на стіні весь час перед очима. І це займало цілу кімнату від стелі до підлоги. Все було ними завішено. 365 фотографій, перший відбір. І щоб, скажімо так, навіть в цифровому вигляді розфарбувати хоча б одну фотографію, це теж там треба було трохи часу. От. І за 5 років, з 2017 по 2022, я зробив ці 36 фотографій. Насправді їх 38. Дві я потім знищив, а дві інших зробив. Бо вони мені не подобалися, а інші мені подобалися, і вони були кращі, скажімо так. Я їх потім, коли відзнімав, вже зрозумів, що деякі не підходять, а деякі навпаки краще. От. І за 5 років я це зробив, і я дуже задоволений, радий цьому результату. Останні фотографії я вже доробляв, коли вже служив в армії. Скажімо так, не доробляв, а переробляв, бо вони мені не подобались. Мені їх передрукували, і я їх перерозфарбував. На розфарбування одної фотографії це уходило приблизно десь 2 доби. Але перед тим мені ще треба було обміркувати, як що розфарбовується, які кольори, яка послідовність розфарбування. Потім один пробник, одну, скажімо так, екземпляр. Я 25 на 25 сантиметрів маленький. Я розфарбовував і дивився, які кольори, з якими краще, як їх накладати. Вона могла в мене вийти або не вийти, або не ідеально. Я цей екземпляр лишав собі, а потім наступний такий самий вже розфарбовував так, як воно має бути. І наступний, третій вже великий, 50 на 50 сантиметрів, вже розфарбовував, скажімо так, ідеально до того, що я собі хотів.